Відремонтували палати та облаштували ліжка киснем. Центр СНІДу на Вінниччині готовий приймати хворих із ковід. Медзаклад розрахований на десятки пацієнтів. Це дозволить розвантажити інші опорні лікарні регіону. Як працівники центру готуються до таких змін, дізнавались наші кореспонденти. У центрі боротьби зі СНІДом кипить робота. Медзаклад перепрофілюють в обласну інфекційну лікарню. Її на Вінниччині раніше не було. Нове відділення буде розраховане на 90 пацієнтів із ковідом. І це лише початок. Розпочинаються ремонтні роботи щодо і відновлення ще одного відділення, яке так само буде розташовано в цій же будівлі, в цьому ж корпусі. І воно буде розраховано, знову ж таки, ще на 90 пацієнтів. Удвічі доведеться збільшити і кількість медиків. Та й ті, що працюють у центрі, нині уже мають досвід надання допомоги пацієнтам із коронавірусною інфекцією. Працювала лікарем-інфекціоністом в нашій опірній лікарні. Я там працювала 2 місяці звичайним інфекціоністом. Підступність та непередбачуваність перебігу хвороби Галині Мохній довелося досліджувати не лише за діагнозами пацієнтів, а й на власному здоров'ї. Я перехворіла так на коронавірусну хворобу ще в червні місяці, і я вже знала, що це таке. У мене була пневмонія так само. Одним із найважчих наслідків коронавірусної пневмонії може стати тромбоз. Коли наші судини тромбуються, виникає дуже багато ускладнень. І невідомо, де, куди цей тромбік попаде. Це будуть інфаркти, це будуть інсульти. Кожного дня вона себе показує, ця хвороба, по-інакшому. Тому нам потрібно бути наготові. На поготові має бути і обладнання, яке за необхідності допомагатиме хворим дихати. Щоб захистити уражені вірусом легені, потрібні надсучасні апарати, здатні підлаштовуватися під особисті потреби пацієнта. Саме таке обладнання медзакладу надав фонд Ріната Ахметова спільно з компанією ДТЕК. Рінат Леонідович виділив 300 мільйонів гривень для оказання допомоги медичним учреждениям країни. Фонд створив проєкт «Борьба с COVID-19 в Украине» в рамках программы Ринат Ахметов «Спасение жизни». Это самый крупный частный проект в стране, который не имеет аналогов. Велике дякую Ринату Ахметову и фонду Рината Ахметова за ШВЛ, за то, что он дарует надежду тем пациентам, которые хворі коронавирусом. Он дает им той шанс на выживание. З обладнанням такого класу анестезіологу Ірині Головіній доведеться працювати вперше. Каже, переваги нового апарату помітні одразу. Одна особлива відмінність, незважаючи на те, що він високого класу, він не потребує постійно і обов'язково високого тиску кисню. Я особисто і вся наша клініка, та, я думаю, і вся область вдячна фонду Ріната Ахметова. Я впевнений в тому, що вони врятують не одне людське життя. Загалом від фонду державні лікарні країни отримають понад 200 апаратів ШВЛ. Більшість із них уже допомагає рятувати життя пацієнтів. Наталія Луба, Ольга Коваленко, Олексій Керман. Деталі.